У Володимирському районі сталося ДТП, внаслідок якої легковик опинився у кюветі. Як повідомляє БУХ з посиланням на джерела ОДСНС, автопригода трапилася 20 серпня близько 11 години на трасі між селами Зимне та Бубнів Зимненської громади. Легковий автомобіль злетів в кювет та перекинувся. Рятувальники, прибувши на місце події, за допомогою пожежного автомобіля та троса звели автомобіль на колеса. Потерпілих у ДТП, на щастя, немає.